87 бойових зіткнень за минулу добу зафіксували у Генштабі по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох ділянках. Найскладніша ситуація – на Бахмутському напрямку. Окупанти намагаються прорватися до Часового Яру. Складно українським оборонцям на Новопавлівському відтинку фронту. 19 ворожих атак вдалося відбити поблизу Авдіївки. Зменшилась інтенсивність ворожого натиску на Куп'янському та Лиманському відтинках. Загалом за минулу добу там зафіксували 7 ворожих штурмів. І про ситуацію на Східному фронті розпитаю підполковника Назара Волошина, речника ОСУ «Хортиця». Пане Назаре, я вас вітаю, слава Україні. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, глядачі. Слава Україні. Героям слава. Отже, найскладніша ситуація, наскільки я розумію, от якщо оцінювати інтенсивність і кількість атак наших сил оборони з боку російських угруповань на Бахмутському саме напрямку, за висновками аналітиків Інституту вивчення війни, за нинішніх обсягів збройної допомоги союзників, фактичної відсутності нових поставок, загрозливою є ситуація саме там. Вони прогнозують прориви західніше від Бахмута лінії оборони ЗСУ. От на які населені пункти націлені Росія? Які населені пункти під ударом? Так, ну, це перш за все, це буде, напевно, скоріше всього, Кліщіївка, Калинівка, ну і, звичайно, Часів Яр. Так само є ще на тому шляху і Нью-Йорк Донецької області. Однак, можна говорити буде в цьому плані так, що давайте поки що не будемо розкривати всі карти ворога і бентежити населення того чи іншого населеного пункту, що там незабаром будуть вестися бойові дії, чи за той населений пункт будуть вестися бойові дії. Тому що ми можемо так само грати на руку ворогу, як і він буде використовувати також і нашу інформацію. Але якщо дивитися на карту Deep State, то Богданівка село. От розкажіть, що там відбувається. Ну, за Богданівку тривають активні бойові дії. Наразі Богданівка під контролем Збройних сил України. Це поки що так, що можна озвучувати у відкритому доступі. Ми можемо говорити і про вогневий контроль. Так, звісно. Тривають бої. Наразі. Тоді про Часів Яр поговоримо. Місто на панівній висоті, і це через то і намагаються його захопити ворожі підрозділи. Я правильно розумію? Так, звісно. Часів Яр знаходиться на панівній висоті, і для росіян окупація цього міста і взяття його під контроль буде нести і певний, скажімо так, прорив на цьому напрямку, на Бахмутському напрямку, адже російська армія його намагається захопити вже не перший день. Вони, не рахуючись із своїми втратами і втратами особового складу і техніки, на підходах і на шляхах до Часового Яру її вже знищено чималу кількість як і особового складу, так і їхнього металобрухту. Пане Назар, тоді про яку чисельність нині там російського угруповання можна говорити? І чи є ознаки, що вони підтягують нові тилові резерви, аби компенсувати ті санітарні втрати? Ну, за певною інформацією, є там близько до 20-25 тисяч російських окупаційних військ. Це не тільки професійна армія, там і мобілізовані, і громадяни інших країн світу. Нещодавно навіть взяли були в полон громадян Непалу і громадян Шрі-Ланки, які були завербовані російською пропагандою, російськими окупаційними військами для ведення бойових дій саме на нашій території. Відстежуючи зведення Генштабу, от я бачу, що вони застосовують тактику, ту, що застосовували в Авдіївці, це авіацію інтенсивно. Яке ще озброєння для проривів вони наземно застосовують? Якою їхня тактика є щодо Часового Яру? Ну, зокрема, для Часового Яру, так, ви дійсно праві, застосовується в переважній більшості авіації, яка наносить ракетно-бомбові удари важкими кабами. Також, звісно, під прикриттям артилерії заходять маломобільні і мобільні групи штурмові противника. Штурмуючи, вони не закріплюються на позиціях, проводять окремі штурми, потім відкотуються назад завдяки нашим підрозділам, які активно артилерією відкочують противника на ті місця, на ті ділянки, де він намагався проводити штурм. Тобто на попередній позиції, так, щоб противник не зміг закріпитися на певних наших ділянках.
Я правильно розумію, це мова йде про околиці Часового Яру? Так, звісно, противника в місті немає. Також він намагається штурмувати околиці і прилеглі території до міста, щоб зайняти якраз ті панівні висоти Часового Яру. Ще один напрямок – Новопавлівський, де не зменшується інтенсивність боїв і відповідно до зведень Генштабу. А які саме ділянки атакують? До яких населених пунктів намагаються росіяни прориватися? Ворог на цьому напрямку сили оборони, перепрошую, продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів. Це Новомихайлівка, Урожайне Донецької області. Там, наприклад, наразі було 12 разів за підтримки авіації ворог намагався прорвати оборону. Він завдає авіаційних ударів в районах населених пунктів. Це, в першу чергу, Красногорівка, Олександрополь, Водяни, Вугледар. І також під артилерійським і мінометним вогнем окупантів наразі знаходяться 10 населених пунктів, серед яких і Красногорівка, і Парасковівка, і Костянтинівка Донецької області. Наразі найбільше зазнає атак – це Красногорівка. Противник її продовжує штурмувати активно із використанням штурмових груп, але його прагнення наразі не мають успіху. Це передусім завдяки звитяжності наших воїнів. І зараз хочу розпитати вас про таку інформацію, яку оприлюднили в одному з останніх звітів аналітики Інституту вивчення війни, таким висновком, що кількість безпілотників, які використовують і російські, і українські війська, зробила поле бою майже прозорим. Але російські війська значно посилили глушіння засобів радіоелектронної боротьби. І от як це відображається на полі бою і на якій саме ділянках зосереджені в основному ці ворожі реби? Ну, почнемо з останнього, що більшість ворожих ребів – це, звичайно, Бахмутський, Авдіївський і Новопавлівський напрямки, це передусім. А те, що більшість дронів зараз використовується, то ж не дарма зараз кажуть, що війна перейшла в стадію таку, що це війна дронів. Кожна із сторін по максимуму застосовує дрони, тому що дрони – це очі, перш за все, підрозділів. Без них і не отримуються ні розвідані, не коригується вогонь, як і артилерії, так і інших підрозділів. Тому дрони використовуються в дуже-дуже великій кількості. Це, звісно, останнім часом і розхідний матеріал, що дрон живе, всі прекрасно знають, дрон живе не дуже довго. От, тому противник і українські наші підрозділи використовують дрони у великій кількості. А те, щоб їх глушити, то це, перш за все, для нас потрібно сучасні засоби РЕБ, такі, як є у наших партнерів. Звісно, ми використовуємо їх, однак їх для нас наразі замало. Нам потрібно більше засобів РЕБ і ППО, щоб якраз приглушувати противника у застосуванні проти нас такої ж самої зброї. А що, як протидіяти РЕБам, тільки артилерія і снаряди? Ні, звісно. Також, перш за все, тими ж самими засобами РЕБ, сучасними, які є у наших партнерів, але у нас їх, ну, є, але не в великій кількості, тому ми, на жаль, у цьому плані проти Росії дещо, можливо, і не програємо, однак ми використовуємо їх з доцільністю і з меншою втратою, меншою і з економією. І на завершення нашої розмови не можу спитати, що відбувається на Куп'янсько-Лиманському відтинку, тому що, ну, очевидно, що інтенсивність це так там знизилася. Ворог там перегруповується? Так, ви праві, за усіма зведеннями і за нашою інформацією, на Куп'янсько-Лиманський напрямок ворог останнім часом наступальних великих дій не проводив, проте він завдає ударів по населених пунктах, які там знаходяться. Це, зокрема, останнім часом страждає Харківщина. Під артилерійським і мінометним вогнем також опиняються і Сентівка, Петропавлівка, Степова, Новоселівка, Харківщина. Тобто є ймовірність того, що ворог дещо призупинив там активні бойові дії і, ймовірно, що перекидає свої підрозділи на інші напрямки для доукомплектування, для переорганізації їх. Тобто є така ймовірність. Пане Назар, я вам дякую щиро за те, що знайшли час для ефіру і для розповіді. Це був підполковник Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».